На годиноку 16-та це означає, що ми в прямому ефірі. Особливість нашої правоохоронної системи – кримінальні справи в нас ніколи не вмирають. Вони відкриваються і потім починають жити власним життям. Закон про викривачів корупції можуть використовувати для зведення політичних рахунків. Чи можна спрогнозувати зустріч нормандської четвірки у Парижі? Все, що треба знати про найбільший успіх тенісу від трикратного чемпіона Болгарії. У кожного з нас є янгол, і кожен може стати янголом для іншого. Щоб займатися благодійністю, не потрібно володіти статками. Досить бути людиною з небайдужим серцем. Про все це сьогодні у програмі «Важливо про» мої вам вітання. І хочу нагадати нашим глядачам, що впродовж години ви можете телефонувати нам у студію за телефоном 0850 13 66. Дзвінки безкоштовні. Святослав Піскун – тричі генеральний прокурор України. Чим, погодьтесь, може похизуватися далеко не кожна людина. Народився 8 березня 1959 року у місті Бердичеві Житомирської області. Закінчив Львівський державний університет імені Івана Франка – юридичний факультет. З 1984 працював в органах прокуратури. З 1997 – у Державній податковій адміністрації України. Пане Святославе, мої вам вітання. Дякую, що знайшли час і завітали до нас в студію ще раз. І вам дякую. Боротьба з корупцією впродовж останніх років в Україні – це гучні арешти, це справи корупціонерів і жодного тюремного взагалі терміну. У чому взагалі труднощі боротьби в нашій державі? Ну, тюремного терміну, навіть ні одного вироку суду немає. А вже про тюремний термін не сподіватися не годиться. Чому немає? Недосконале законодавство, постійне реформування недолуге і безголове правоохоронних органів, закони щодо очищення влади як люстрація призвели до того, що очистились від професіоналів, залишили людей, які тільки починали вчитися працювати зі злочинністю, а в результаті того, як вони тільки навчились за 5 років, то тепер знову їх всіх вичищають. Знову приведуть молодих, недосвідчених, або зовсім недосвідчених, або зовсім не юристів. А те, що там, наприклад, очолювали такі органи, як Генеральну прокуратуру, Генеральний прокурор без юридичної освіти, або прокурор, який ні одного дня не працював в прокуратурі. Я не кажу про це, що вони погані люди. Вони прекрасні люди і, можливо, були б непоганими фахівцями своєї справи. Але все-таки, моє переконання глибоке, орган повинен очолювати людина, яка пройшла всі щаблі росту кар'єрного, працюючи в цьому органі. Він повинен знати, як дихає і чим дихає кожен співробітник. От ви ж бачили історію з заступником Труби? От він взяв людину, сподівався, той раз і хабарник. Я думаю, що це показова історія про те, як можуть люди, які не зовсім чисті на руку, не будемо їх сьогодні називати злочинцями, скажімо так, люди, які не чисті на руку, як вони вміють пристосовуватись і приходити до роботи в правоохоронних органах. Тому підхід до реформування невірний. Ну він же починався ще в 2015 році за Порошенко. Так, абсолютно вірно. Першим таким суттєвим поштовхом або ударом по правоохоронній системі це був удар реформ Порошенка, 2014-2015 рік. Почали реформувати поліцію. На мій погляд, невдало її відреформували. І сьогодні керівництво поліції мучиться з цим складом, який у них сьогодні є. У них немає з ким працювати. От невдало відреформували прокуратуру. Я думаю, зовсім невдало відформували інші правоохоронні органи. І сьогодні це продовжується. Постійно, ви знаєте, казала колись Ангела Меркель, вона досить розумна жінка. Вона сказала, що занадто швидкі і масові реформування органів держави
призводять до стагнації держави. От я думаю, що Меркель у цьому абсолютно права. Скажи, будь ласка, ви як тричі генеральний прокурор України можете сказати взагалі, що найскладніше у боротьбі з корупцією? Саме складне – це знайти спеціалістів, які вміють її виявляти. Корупцію побороти неможливо повністю. Її можна тільки, як кажуть, обезглавити. Тобто можна знайти ті важелі, які будуть вимагати від корупціонерів потенційних дотримуватись правил гри і правил закону. Тоді можна починати боротися з середнім рівнем корупції, але обезглавити треба верхню стадію корумпованості, де стосується бюджетних грошей, де працівники кабінету міністрів, там офісу президента, інші мають доступ до бюджету, парламент і так далі, губернатори. Це вищі щаблі корупції для того, щоб з ними працювати, знаходячи в них в їх діях злочини. Встановлюючи, треба, щоб люди були професійно підготовлені, щоб вони мали відповідний правовий базис для цього і щоб вони мали довіру в суспільстві. Оце дуже важливо і головне. А коли правоохоронні органи затримують, арештовують, кожен день роблять обшуки, потім як ту рибку поцілував і викинув, от, звичайно, у суддів, у людей, у звичайних громадян України виробляється вже таке нехтування з заявами, які вони чують з телебачень, з радіо, і вони сміються над кожним гучним затриманням, обшуком і кажуть, ми все знаємо, чим це закінчиться. І ніхто, навіть з керівників правоохоронної системи, не спробував переконати громадськість і людей в тому, що це може закінчитись не так, як завжди. Проте обіцяли ж до 1 листопада, що будуть великі посадки. Ну, я переконана, що народ не чекав. Ну, це не Пашинський мав бути, і котрий взагалі не за тією статтею сидить. Так, великі посадки. Ну, що значить великі посадки? По-перше, осінню сажають кущі, дерева, але це в листопаді, звичайно, вже не можна сажати, вже морози. От нам ще весною обіцяли посадки. А хто буде сажати? Чим сажати? Ким сажати? Якщо у нас реформа, у нас кожен сидить і думає, аби мене не вигнали. Ну, звичайно, можуть знайти 2-3-5 відморожених, які, нехтуючи законом, підуть тягати, арештовувати, робити обшуки. Ну, прийде час і до них прийдуть з обшуком, як показали справи Генеральної прокуратури України. Що сьогодні ті, хто це робили, сажали, тягали, сьогодні самі ходять до суду, сьогодні у них самих все позаарештовували, сьогодні їх самих тягають. Тому, звертаючись, маючи таку можливість до працівників правоохоронних органів, я вас закликаю, шановні колеги, працюйте по закону, не слухайте політиків, які штовхають вас вчиняти злочини посадові. Політики відмиються, відкупляться і втічуть. А ви будете на лаві підсудних, тому що ваша підпис стоїть на документах. Пане Святославе, скажіть, будь ласка, 17 жовтня Верховна Рада проголосувала за законопроєкт стосовно викривачів. Як ви вважаєте, це подолає корупцію? Боротьбу з корупцією? Це подолає бідність. Він вже буде, вже на чинності набирає з 1 січня? Да. Це все абсолютно подолає бідність у тих слідчих і прокурорів, які ще не заробили достатньо великих статків. От подолає повністю. Тому що оці органи, які будуть перевіряти корупціонерів на вчинення корупційних злочинів по анонімним заявам, звичайно, вони ці справи будуть просто продавати для того, щоб їх закрити. І самі будуть отримувати, не всі, звичайно, але більшість з них не підготовлені сьогодні для того, наша система, щоб викривати, знаходити і притягати до відповідальності таких крупних, так би мовити, злочинців в сфері корупції. А те, що люди будуть писати сотнями, тисячами заяв, сподіваючись на те, що хтось і до них дослухається, ну це абсолютно неправда. Ми починали працювати колись в Україні в 80-ті роки, коли розглядали анонімки, а потім навіть радянська влада їх заборонила розглядати, тому що 60% роботи всієї поліції, тоді міліції, уходило на те, щоб ходити по дворам, розбирати анонімні якісь заяви. А може взагалі цей закон тиснути на владу чи на бізнес?
А цей закон може тиснути будь-навкого, тому що він дає великі привілеї. Сьогодні пан президент зробив великі привілеї керівникам правоохоронних органів, які мають право застосуваної діяльності і необмежені, я би сказав, навіть права в тому чи у питанні порушення справи, розслідування, притягнення до відповідальності та арешту. І воно, звичайно, скористувавшись анонімною заявою, можна вчинити арешт майна, накласти, можна затримати підозрюваного або людину, на яку написали, можна зробити обшуки, можна зупинити діяльність його компанії. А якщо компанія має обіг 150-200 мільйонів доларів в рік або гривень, звичайно, там працюють люди. А якщо цю компанію зупинити, люди звідти підуть, прибутків не буде, компанія збанкрутує і просто самоліквідується. А потім через рік все з'ясується, що це була замовна стаття або замовна анонімка. Тобто перевіряти взагалі ніхто не буде? Та звичайно. Потім, коли вже компанії не буде, повіситься директор і зійде з розуму його сім'я, тоді скажуть, ой, ми помилились, це була анонімка, неперевірена, бачите, не знайшли ми з вами винних, але людину вже до життя не повернути, і сім'ю не встановити, не поновити, ні іміджу, ні імені, ні компанії. От до чого можуть призвести оці анонімки. Це самий паршивий совєтський, знаєте, атавізм, який можна було придумати. І спасіба нашим зе-депутатам, вони його придумали. Самий паршивий совєтський атавізм. Просто я думаю, навіщо цей закон, якщо у нас існують такі, як НАЗК, НАБУ? Для так чого вони існують. От ви правильно дуже сказали, Маріна, вони існують. Антикорупційний суд, котрий от з вересня працює. От ставте крапку. Вони існують. Крапка. Але ж вони повинні працювати. Щось робити. У них є встановленим законом компетенція. У них є обов'язки, у них є форма роботи, у них є завдання в кінці кінців. Оце важливо. Ви задоволені взагалі роботою антикорупційного суду, який почав працювати? Це заслуга Зеленського, як ви вважаєте? В чому? В антикорупційному суді? Ні, це Порошенко створив цей суд. Зеленський просто його відкрив. Але створення. Я взагалі не в захваті і не люблю, коли на відповідальні посади в державі, а зараз така мода, я не знаю, чим вона пов'язана, можливо, з тим, що ми лохи нас зробили, судя по всьому, з цим зв'язано, да? От, що лохов зробили, що іностранці, іноземці вибирають, хто буде в Україні прокурором, хто буде суддєю, хто буде податківцем, хто буде митником. Не українці, а я нічого не маю проти іноземців. Вони прекрасні люди, хай приїздять до нас в гості, хай вкладають гроші в наші бізнеса і нашу землю, в нашу державу. Я не проти. Але коли вони приїздять невідомо хто, невідомо звідки, взагалі ми ж не знаємо, що вони за люди. Може вони половину СПІДом хворі, ніхто ж не знає. От, і вони починають вибирати нам суддів, прокурорів, я знаю, а добре це чи погано. Ну, я, наприклад, проти цього. Я вважаю, що ми самодостойний народ і нормальні люди, нормальна нація, яка має користувалася повагою у світі до певного часу. От, мені здається, що зараз наш імідж різко падає. І для того, щоб підняти наш імідж як народу України, я навіть не знаю, що вже треба зробити. Можливо, знову треба атомну бомбу складати. Я не знаю, що треба зробити. Тому що на тому, що я сьогодні бачу, іміджу у нас не буде. Так, стосовно ще Сполучених Штатів Америки, Зеленський вляпався цього року. До речі, Віктор Луценко, Юрій Луценко та Віктор Шокін вчора, це за останньою новиною, допомогли команді президента США Трампа зробити з його опонента Джо Байдена корупціонера. Це скрізь сьогодні вже пишуть. Взагалі, як оця історія з Зеленським, з цими виборами США, вплинуть на нас?
Я не знаю, допомогли. Довго нам доведеться з цього? Вони просто тоді працювали, я ж не працював з ними, я не знаю. Я просто знаю, що була така справа, що там був син, що був Байден. Я знаю, що вони її займалися. І, можливо, вони дійсно допомогли. А, можливо, і ще не допомогли. Ну, хай допомогли, значить допомогли. Ну, слава Богу. Я за правду. Якщо люди сказали правду, і вона є, то ж погано. Правда є правда. Байден же прийшов, сказав, або прибираєте прокурора, там, або то, ну що це, або вам дають там МВФ кредит. Ну, це нормальна, психічно здорова людина, такого сказати не може. Віктор Шокін або Андрій Портнов, хто, на вашу думку, може очолити крісло генерального прокурора наступного року? Наразі вже на сайті президента з'явилася петиція щодо звільнення Рябошапки. То я думаю, Рябошапка буде працювати. І мені здається, що будь-хто може сьогодні очолити Генеральну прокуратуру України. Ну, Андрій Портнов, Віктор Шокін. А чому тільки два прізвища? Назвіть іще десяток. І вони теж можуть. Сьогодні ж це не принципово. Ви ж чули, я сказав Володимир Олександрович, генеральний прокурор 100% моя людина. Все, крапка. Хто там його людина? Я не знаю. Може, він вчився з якимось юристом разом. Може, хтось там з його знайомих юристів оженився на його родичці. Буде генеральним прокурором. Він собі може це дозволити. Він може собі дозволити поставити будь-кого генеральним прокурором. У нього є можливість подати подання, підписати, і є можливість проголосувати в Верховній Раді. Які проблеми? Пане Святославе, скажіть, будь ласка. Я був на його місці, я б свого двоюрідного брата призначив. А чому ні, як дали таку можливість? У вас є напередодні нормандської зустрічі 9 грудня якась тривога? Чи впорається 6-й президент України? Та ні, нема в мене тривоги. Я просто думаю, як це пов'язати, ці зміни до Конституції щодо ОРДЛО, спеціального статусу, як це пов'язати з виборами в Донецьку, коли вибори, коли зміни до Конституції. Ну, вибори, я так розумію, 31-го, там 1 жовтня, коли всі місцеві вибори будуть проходити. А потім зразу ж вже і зміни до Конституції. Тобто через рік у нас буде в Конституції написано, що у нас є в Україні, що Україна спочатку буде записано, що є унітарною державою, і є тільки одна автономна республіка Крим, якої вже де-факто нема. От, де юре вона є, де-факто поки що немає її. От, а потім ще буде в Конституції написано, що а також є Донецька і Луганська регіони, спеціальні там, чи як вони будуть називатися, особливі регіони з особливим статусом Донбасу, Луганська і Донецька області. Ну, от в Конституції буде така запис. Та можна було зразу записати, не вбивати 15 тисяч людей. Скажіть, будь ласка, наразі просто настільки розгодене суспільство, що б не робив президент, все погано. Не робив Порошенко ніяких кроків щодо припинення війни? Погано. Погано. Зеленський почав щось робити? Погано. Погано. Тобто вже 8 грудня... А хто нам вгодить? Ви читали «Кайдашеву сім'ю»? Ну, ми ж українці, нам годити неможливо. Тобто Порошенко вже 8-го з Тимошенко та Вакарчуком закликають Третій Майдан. Збиратися Третій людям. Майдан. Ви хочете запитати, чи піду я на Третій Майдан? Я не можу, я ж прокурор. Я вже ходив на перший. Ні, я не тоді намагалась запитувати це. Я вам скажу, що я ходив. Я був на Помаранчевому Майдані. От, і я думаю, що після того, як я там вже вистою, замерзну, і все буде добре, то в країні все буде добре. А після того в країні все стало гірше. Я після цього перестав ходити на Майдани. Скажіть, будь ласка, взагалі, можливий Третій Майдан? Звичайно. Чому люди такі наразі? Вони ж не розуміють, що таке Штайнмайер, вони не розуміють, що таке земельна реформа, вони не розуміють, ну, я переконана, 50% людей взагалі, що таке Мінські домовленості. Ні, ну, слава Богу, що наші люди... Ну, проте їм все погано. Да. Що не роби погано? Слава Богу, що наші люди почали відрізняти хоча б Штайнмайера від Шмайсера, тому що, слава Богу, що вони не думають, що це німецький автомат сьогодні. От, ну, роз'яснила газета, там журнали, ви, журналісти молодці, розказуєте, що це людина, яка сьогодні президент Німеччини. Звичайно, Штайнмайер, він молодець, він розумна людина. Його завдання було встановити мир, щоб не стріляли в центрі Європи. Питання, стріляють хто і стріляють в кого? Стріляємо і ми, і стріляють вони. Але питання, ми ж була єдина країна,
От. І хто правий? Нас, розумієте, в чому неправильне розуміння формули Штайнмайєра? Ну, от, наприклад, вони кажуть, ну, от хочуть Донецькі і Луганські бути в автономії, хочуть бути спеціальний статус, хай будуть. Що значить хай будуть? Завтра чернівці скажуть, ми хочемо спеціальний статус. Післязавтра Закарпаття стане, ну, що значить хай будуть? Так не може. Або ми унітарна держава, і ми себе захищаємо. Якщо ми прогавили цю ситуацію, люди піднялися, люди почали воювати, Росія там зайшла, почала їм допомагати. Ми повинні розуміти, що це не так все просто. Хай тоді Володимир Володимирович забирає цю частину до себе. Нам не цей анклав, він небезпечний для нас. Кордон, звичайно, ніхто нікому не віддасть. І що там хтось думає, що хтось віддасть кордон українцям між Росією і Україною? Я зразу кажу, що ніхто нічому нікому не віддасть. Це буде протягуватись. А не дай Боже, ще якась надзвичайна ситуація пов'язана з життям людей, то цей конфлікт взагалі перейде в гарячу фазу. Тому що ми вже зійдемося знову. А реально взагалі спрогнозувати на сьогодні припинення війни? Порошенко обіцяв за 2 тижні, Зеленський обіцяв за рік. Неможливо. Уже неможливо, тому що дійсно Путін впливає на ці, так би мовити, анклави. Але йому треба роззброїти їх всіх. Я не впевнений, що вони роззброяться. Тобто це все ще питанням залишатиметься і після 9 грудня. Дуже дякую, що завітали до нас в студії. Нагадую, що гостем нашої програми був тричі генеральний прокурор України Святослав Піскун. Наш ефір триває, це програма «Важливо про». Зустрінемось одразу після реклами. Не перемикайте. We'll be right back.